Неприємності баскетбольної команди Одеса тривають. До невиразного старту в суперлізі одна перемога в 5 матчах додалися кадрові втрати. Напередодні клуб повідомив про те, що змушений припинити співпрацю з двома американськими легіонерами – Баденом Джаксоном і Дрю Брендоном. Такого рішення керівництво клубу дійшло через інцидент, що стався минулими вихідними. В ніч 23 на 24 жовтня Джаксон і Брендон відвідали нічний клуб, де в стані алкогольного сп'яніння влаштували бійку. Прес-служба БК Одеса повідомляє, що такими діями гравці не тільки порушили договір з клубом, але й знехтували правилами Федерації баскетболу України щодо заходів безпеки, пов'язаних з COVID-19. Керівництво БК Одеса рішуче засуджує такі неспортивні, непрофесійні та незаконні дії гравців. Клуб негайно припиняє всі договірні відносини з Баденом Джаксоном і Дрю Брендоном. Цікаво, що Баден Джаксон так і не зіграв в офіційних іграх за Одесу. Американець відновлювався після травми щелепа, яку він зазнав під час бійки у товариському матчі проти баскетбольного клубу «Тернопіль». Можливо, Баден просто вибрав не той вид спорту.